Христі завершився час Великого посту, час особливий, де ми мали можливість роздумувати над своїм життям, над своїми гріхами, де мали можливість очистити свою душу, щоб стати кращими, а саме основне – досконалішими. Так саме досконалішими в любові, адже любов – це є чи не найголовніша мета людської досконалості. Над цими та над іншими питаннями, які варто собі сьогодні задати у час одного з найбільших свят церковного року – Воскресіння Христового. Свято, яке змінило історію людства. Сьогодні, святкуючи свято Воскресіння Христового, запитуємо себе кожний, чи дійсно ми переживаємо внутрішньо це свято. Чи воно приходить до нашого серця і до нашого внутрішнього стану. Чи свято Воскресіння Христове змінює наше життя і ми стаємо кращими. Адже свято Воскресіння не залежить від наповненості великоднього кошика чи його ваги, але від наповненості нашого серця, від нашого внутрішнього єства. Свято про Воскресіння також розділило людей на тих, які прийняли правду про Воскреслого Христа і своїм життям досвідчують її по відношенню до інших, а також і навпаки. Сьогодні для сучасних християн, християн третього тисячоліття, Воскресіння Христове повинно закликати кожного із нас до втілення цієї правди по відношенню до інших. Дорогі словотичани та гості нашого міста, у цей світлий час Христового Воскресіння бажаю кожному найперше миру та любові. Бажаю родинного тепла і нехай та великодня свічка, яку будемо запалювати у наших кошиках, йдучи до храмів та церков, зігріває наше серце. Зігріває наші родини, щоб ми ставали один до одного теплішими та добрішими, хоча би на крок. Всім світлого свята Христового Воскресіння! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!